спортсмени та спортсменки, підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Історичний фінал. Вперше в історії на рівненському «Авангарді» відбувся фінал Кубка України із футболу. Тиждень боксу. У Рівному відбувся чемпіонат України з боксу до 22 років пам'яті Андрія Огородника. Ще нічого не вирішено. Рівненський «Верес» зіграв в нічию з Олександрією. Все в наших руках і в головах. Остання гра. Кращі серед кращих. У Рівному протягом тижня проходив чемпіонат України з боксу до 22 років пам'яті Андрія Огородника. Боксували між собою найкращі спортсмени своїх областей, а було їх чимало. Організатори нарахували 160 учасників, 113 чоловіків і 47 дівчат. Представляли вони 23 області нашої держави. Бої вийшли дійсно напружені та видовищні, чого вартував бодай фінал у ваговій категорії 80 кг. Там зустрілися два представника. Рівненщини. Хто кого? Дивимося. Рівненський фінал. Вагова категорія 80 кілограм. Боксер Максим Віднічук із Червоного кута представляє Рівненщину. Його суперник Матвій Ражба – боксер, який представляє Рівненщину та Харківщину. Це перші такі по віковій групі. Діло в тому, що ці хлопці тренуються зараз разом. Ну, вони тренуються в різних клубах, але дуже часто бойова практика в них проходить разом. На ринзі не до сентиментів. Кожен у кроці від звання чемпіона України. Спершу нетривалі оглядини, після яких боксери вмикаються на всю потужність. Після першого раунду Віднічуку дають настанови. Боксера цікавить лише одне питання. Раунд, що сказали? Почекай, показую. Що ти суетишся? Думаєш про бой, а не про рахунок? У другому раунді бій йде на зустрічних курсах. Боксери шукають нагоди для разючих атак. Час від часу комбінації проходять. Бій. І в защиті. П'ятий місяць. Бой зробили. Тепер грамотно. Смотри, сиди, так? Так. Що, ти умничка. На фінальний раунд сил небагато, але ніхто не збирається зупинятися на карту поставлене звання чемпіона України. Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер з синього кута Ражба Матвій, рівненський Харків. Я знаю, ми з ним працюємо на тренуванні, я абсолютно його знаю дуже добре, то, скажімо так, вийшов, зробив свою роботу і пішов додому. Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо змогу розвиватись, тренуватись та молодь може демонструвати свої сили зараз такий великий час. Особливо хочу подякувати своїм друзям з 21-го легіону, це Харківський наш бійцівський клуб, де наші хлопці, мої близькі друзі відстоюють нашу Україну з перших днів війни. Максим Віднічук став срібним призером чемпіонату України до 22 років у ваговій категорії 80 кілограм. Вірить, що головні перемоги ще попереду. Що не вистачило, мабуть, досвіду. Так все бачу, ударів не пропускаю, але десь, щоб створювати свої епізоди, створювати не можу. Я вже попав, на щастя, в збірну України, буду їздити по зборам, здобувати досвід і бойовий, і десь по змаганням виїжджати, то накатаюсь, здобую досвід і буду краще боксувати. І думаю, на наступний раз стану першим. Протягом тижня у Рівному проходив чемпіонат України до 22 років в пам'яті вихованця Рівненської школи боксу Андрія Огородника. Змагалися 160 боксерів у різних вагових категоріях. Загалом було представлено 23 області нашої держави. Є країни, які проводять чемпіонати Європи, вони мають худший рівень проведення, чим рівень, який сьогодні проходить в Рівному, 22. Фінальний бій вагової категорії 75 кілограм. Представник Одеської області Джамал Кулієв веде виснажливий поєдинок проти представника Черкаської області Арсенія Резніченка. Я був підготовлений хорошо, місяць ровно тут готувався, у мене хороші спарінг-партнери були. Вот, слава Богу, вийшов фінал, два бої до цього виграв, ось фінал тільки що, і слава Богу, теж виграв.
Представник Рівненщини та Харківщини Даниїл Дрижак також став чемпіоном України. Боксер у фінальній сутичці був сильнішим за Олександра Ярового із Вінницької області. Вагова категорія – 63,5 кілограми. Суперник дуже достойний, бо вже не один раз зустрічалися з ним на Українах, на турнірах. Достойний суперник, велике йому спасибо за бой, дуже хороший бой. Що сказати по бою? Я виконав настановку моїх тренерів, і ми виграли бой. Аби боксувати у фіналі, спортсмени протягом тижня виграли по кілька поєдинків у своїх вагових категоріях. Чемпіони України згодом поїдуть представляти нашу державу на чемпіонат Європи. Для чого ми це робимо? Щоб побачити рівень боксерів, щоб побачити, наскільки вони вдосконалились, наскільки наша команда гідна представляти на європейському чемпіонаті. Оце головне, що мені дуже подобається, що команда виросла, на мою думку, що є лідери, які почали в своїх вагових категоріях, вони піднялись на щебель вище. Чемпіонат України до 22 років присвятили Андрію Огороднику. Він є вихованцем Рівненської школи боксу. Цей вид спорту поєднував із військовою справою. Загинув, захищаючи нашу незалежність у 2023 році. Мама і тато Андрія спостерігали за поєдинками. Мені це свято. Хочу побажати всім добра, радості, красоти, щоб всі на життєвому шляху не опускали руки, тому що дорогу осилить ідущий. Чемпіонат України до 22 років уже позаду, попереду невеликий відпочинок, а далі важка робота. Історичний фінал. Вперше фінал Кубка України із футболу відбувся на Рівненському «Авангарді». У головному матчі турніру між собою зійшлися Донецький «Шахтар» та Полтавська «Ворскла», яку до слова тренує уродженець міста Здолбунів, що на Рівненщині. Стадіон вмістив 3,5 тисячі глядачів, але ще чимало людей спостерігали за дійством за меж арени. Куди довелося вилазити заради фіналу? У матеріалі далі. Поєдинок уже триває, а вболівальники продовжують іти на стадіон. Рівненський «Авангард», якого чепурили протягом місяця, вмістив 3,5 тисячі вболівальників. Чи не вперше вхід на гру відбувався із центральної сторони стадіону. Тут демонтували паркан та облаштували цивілізований прохід. Проблему із парковкою вирішили за рахунок запасного футбольного поля. Саме там фанати залишали автівки. Був спеціально відкритий додатковий проїзд. А от основний під'їзд до арени через вулицю Замкову від самого ранку перекрили. За безпекою спостерігали правоохоронці. Найскладніше було стежити за підлітками. Вони облюбували будівлю біля стадіону. Решта фанатів, які не потрапили на стадіон, використовували будь-яке підвищення, аби слідкувати за грою. Кожен хотів бути частиною дійства, яке відновили після 3 років паузи. Було організовано кілька входів на стадіон. Охоронці відзначали, що все пройшло спокійно. Неприємних ситуацій не було, все відбулося добре. Був великий наплив людей, всі зайшли, всі нормально, добре відгукуються. Ніяких питань, конфліктів ні з ким не було, люди довольні. Доки одні шукали вигідні місця для перегляду, інші спокійно спостерігали за дійством на стадіоні. Було чимало вболівальників «Шахтаря», але також приїхали підтримати і «Ворскло». Чимало прийшло подивитися просто на хороший футбол. Матч видався дійсно гідний фіналу. Полтавська «Ворскла», яку тренує уродженець Долбунова Сергій Долганський, створювала проблеми гранду українського футболу. Та все ж саме «Шахтар» під кінець першого тайму вийшов уперед, відзначився Данило Сікан. Перевагу гірники подвоїли у таймі номер 2. Юхим Конопля замкнув скидку від партнера. Після перегляду ВАР арбітр зафіксував гол. «Ворскла» спробувала відігратися, але зуміла забити лише один раз. М'яч на рахунку Миколи Ковталюка. Відтак 2-1. «Шахтар» – володар Кубка України. Станіслав Керот, полковник та кавалер ордена Данила Галицького, вручає трофей фіналу вдячності Кубку України. Тарасу Степаненко. «Шахтар» перемагає в цьому фіналі. Ми вітаємо гірників. Емоції дуже позитивні, всі дуже раді здобути перший кубок після повномасштабної війни. І це дуже важливо для нас, для нашого клубу. Полтавська «Ворскла» залишила усі сили на футбольному полі, але перемогти хлопці Сергія Долганського не змогли. Мені здається, просто спочатку дуже багато поваги
наші гравці якось дуже, дуже поважно, ну, гравців Шахтаря побоювались, а не грали в те, що вони можуть грати. Потім з часом вже, да, вже якось війшли в гру, вже показували те, що ми вміємо показувати. У мене просто питання, не питання, а в мене такий осад залишився, чи зробили ми максимум те, що ми можемо зробити. Рівненський «Авангард» прийняв найстатусніший поєдинок у власній історії. Він став першим такого масштабу, але у Рівному вірять, що це лише початок. Зависли над прірвою. Рівненський «Верес» після обнадійливої перемоги над Минаєм втратив усі шанси врятуватися напряму. Спершу хлопці Олега Шандрука на виїзді дивом врятувалися у матчі із «Зорею», зігравши 1-1. Гол у власні ворота забив Роман Ванту. А рівняни завдали всього два удари у площину, але уже після того, як рахунок став рівним. Як збиралися гравці «Вереса» перемагати у Києві, незрозуміло. Після нічиєї із «Зорею» «Верес» втратив шанси вибратися із зони виліту та зони перехідних матчів. Перед домашньою грою з Олександрією було розуміння, що рівняни у найкращому випадку гратимуть перехідні матчі. Втім, після гри і ця опція тепер під загрозою. Пенальті та красиві голи. Рівненський «Верес» зіграв останній домашній матч у сезоні. В гості на «Авангард» приїхала Олександрія Руслана Рутаня. Суперник рівнян також у нижній частині турнірної таблиці, але в куди приємнішій ситуації. Аби перед останньою грою чемпіонату дихати було вільніше, «Вересу» потрібна була лише перемога. Рівняни доволі активно розпочали. Дивом не забив Дмитро Шастал, змарнувавши супершанс на старті матчу. Олександрія відповіла закиданням під вбігання. Вихід Вадима Ющичина привів до жовтої картки та пенальті у ворота «Вереса». Вердикт реалізував Микола Михайленко. Рівняни швидко відігралися. Віталію Дахновському вдався удар за неймовірної траєкторії. Шевченко був до такого не готовий. Приклад Дахновського найбільше надихнув Євгенія Морозка. Той прямим ударом зі штрафного закинув за комірець голкіперу Олександрії. Відтак за 15 хвилин після пропущеного «Верес» перевернув усе з ніг на голову. З неприємного Ющичину знадобилася заміна. На 29-й хвилині вийшов Богдан Когут. Зрозуміло, що сильний удар був, і напевно, що без забою там серйозний, і видно, що це вплинуло на його стан. Він себе не дуже комфортно почував. Зараз поїхав на обстеження. Щось, напевно, більш детальніше можна буде сказати трішки пізніше. У другому таймі «Верес» більше почав грати на утримання рахунку. Команда зробила акцент на оборону, але кілька помилок і ще одне пенальті у ворота «Вереса». Знову бити взявся Микола Михайленко. Богдан Когут кут вгадав, але відбити не зумів. 2-2. Наприкінці гри Олександрія створила ще один момент, але «Верес» врятувала стійка і Богдан Когут. Відтак, друга нічия поспіль у матчах, де потрібно було лише перемагати. Все в наших руках і в головах. Остання гра. Я не бачу ніякої... Звичайно, було б краще для всіх, щоб ми сьогодні, але навіть сьогоднішня перемога нам, якщо брати таблицю, не гарантувала перехідні матчі. Тому все, готуємося. Зараз ясно, що трошки ми розчаровані. Вболівальники розчаровані. Вкотре їм дякую за підтримку. Але хлопцям також хочу подякувати. Вони сьогодні змагалися, до кінця грали. Хотіли виграти цю гру. І вже з завтрашнього дня відпочинемо, переночуємо, будемо безпосередньо до «Металіста» готуватися. Ще раз кажу, що все, ми ні від кого не залежимо, тільки від себе. Конкуренти «Вереса» у боротьбі за зону перехідних матчів також провели свої поєдинки. «Металіст» 19-25 зіграв у нічию із «Поліссям». «Оболонь» поступилася в «Орсклі» 3-1, а «Минай» виграв у «Колоса» 3-2. Станом на зараз у «Металіста» 19-25 – 23 очки, «Верес» та «Минай» мають по 25 пунктів, а київська «Оболонь» на один бал більше. Відтак, хто вилетить, а хто гратиме перехідні матчі – неясно. В останньому 30-му турі «Минай» грає проти «Кривбаса» на виїзді. «Оболонь» вдома прийме Олександрію, а «Металіст» 19-25 та «Верес» зіграють між собою. Рівнянам, аби ні від кого не залежати, потрібна лише перемога. Поразка відразу викидає «Верес» напряму у першу лігу. Нічия залишає шанси, але потрібно, щоб обов'язково програла «Оболонь» і не переміг «Минай». Втім, найспокійніше буде, якщо «Верес» усі питання закриє сам, здобувши перемогу. Це 100% гарантуватиме «Вересу» участь у перехідних матчах.
Напередодні матчу дорослих команд свій поєдинок відіграли юнацькі колективи. Попри дві хороші нагоди, рівняни забити не змогли. Втім, хлопці Станіслава Опілкова й не пропустили. У підсумку нульова нічия. Після передостаннього туру юнацька команда Вереса точно не опуститься нижче 11-ї сходинки у турнірній таблиці. Далі у рівнян виїзна гра проти однолітків із Металіста 19-25. Цей поєдинок стане останнім для гравців у цьому сезоні, а для багатьох останнім і на рівні юнацького чемпіонату. Ось що сказав старший тренер команди Станіслав Упілков клубній прес-службі Вереса після нічиєї із Олександрією. Сьогодні було багато єдиноборств на полі. Ми готувалися до такого сценарію, бо ми загалом багатьом командам ліги поступаємося габаритами і антропометричними даними. Але сьогодні хлопці молодці. Олександрія нічого не зуміла створити зі стандартів, хоча це їхній козир. Ми надійно зіграли позаду, а для перемоги не вистачило голу. Хоча я задоволений агресією, налаштуванням, самовіддачею. Найголовніше, команда намагається грати у футбол, використовувати короткі передачі. Класно діяли в перехідних фазах. Особливо, коли сідали в оборону після втрати м'яча. Подобався пресинг у нашому виконанні. Двічі ловили суперника, але Дмитро Годя і Орест Лепський не реалізували свої моменти. Сил не вистачило. У жіночої футбольної команди «Верес» продовжується чорна смуга. Рівнянки зіграли 9-й поєдинок у весняній частині Вищої ліги України. Гравчині Олени Рудої вдома приймали одного із лідерів групи вибування – «Дніпро-1». Гості своє завдання вирішили ще у першій половині, забивши наприкінці тайму 2 голи. Рівнянки, попри усі намагання, зрівняти рахунок не змогли. Відтак 0-2 від «Дніпрянок». Для «Вереса» це уже 9-та гра, де команда не може перемогти. На щастя для рівненського колективу, їхні основні конкурентки у боротьбі за вищу лігу ЖФК «Маріуполь» програли свій матч «Пантерам» 0-4. Попереду у рівнянок заключний поєдинок регулярної частини. Гравчині «Вереса» на виїзді зіграють проти київського «Динамо». Відкрили сезон. У Рівному на стадіоні «Мототрек» відбувся перший чемпіонат України 2024 року. Це уже 66-й спідвейний сезон для Рівного. Вперше за кілька років офіційно було допущено вболівальників. Організатори нарахували 1500 глядачів. Змагалися між собою 8 юнаків у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 140 см кубічних та 4 гонщиків у класі мотоциклів з об'ємом двигуна у 250 см кубічних. Також на мотоциклах з об'ємом двигуна 500 см кубічних боролися юніори та дорослі – це 10 гонщиків. Варто додати, що не було віце-чемпіона України Віталія Лисака, якого перед змаганнями мобілізували. Відтак, загалом участь у гонках взяли 22 спідвеїста. У підсумку переможцем першого етапу чемпіонату України серед дорослих став Роман Капустін. Він переміг в усіх 4 заїздах і набрав максимальну кількість балів – 12. За срібні нагороди довелося влаштовувати додатковий заїзд, адже Владислав Дуда та Денис Присяжнюк набрали по 10 очок. У фінальному заїзді між цими спортсменами кращим був Дуда, який і став срібним призером. Присяжнюк задовольнився бронзою. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних чемпіоном став Макар Левішин. Він був першим у 3 заїздах і одного разу фінішував другим. Срібні медалі у Захара Лустюка, а бронза у Тимофія Захарова. Серед наймолодших, які ганяли на мотоциклах з об'ємом двигуна 140 см кубічних, визначити чемпіона довелося у додатковому заїзді. Відразу 3 спортсменів набрали по 9 очок. У фінальному заїзді між собою вдалося розподілити призові місця. Першим приїхав Володимир Скороход, який і став чемпіоном. Друге місце у Владислава Ігнатєва, а замкнув трійку Арсен Троцюк. Історичний сезон. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» цьогоріч вперше в історії рівненського баскетболу стала срібним призером Суперліги. Не залишилася без досягнень і жіноча команда. Вона уже традиційно для себе здобула бронзові медалі Суперліги. Вони для команди стали 4-ми в історії. Представники клубу зустрілися із міським керівництвом, обговорили сезон, який став історією, і накреслили плани на найближче майбутнє. Більше у матеріалі далі. Історичний сезон.
капітани та тренери чоловічої і жіночої баскетбольної команди «Рівне» разом з президентом клубу завітали в гості до міської ради. Дякували за підтримку та ділилися емоціями від неймовірного здобутку. Вперше в історії рівненського баскетболу місцева чоловіча команда – срібний призер Всеукраїнської суперліги. Це друге місце – це як золото для нас, для нашого маленького міста, для нашого клубу, молодого, скажімо так, ще. Тобто це емоції неймовірні. Дякую нашим тренерам, нашим хлопцям, за те, що вони зробили це, повірили в себе в першу чергу. Тобто керівництво зробило все для того, щоб вони досягли гарного результату. Все було залишили від хлопців самих. Тобто вони зібралися, повірили, що вони можуть. Привів чоловічу баскетбольну команду до історичного досягнення Михайло Львович Переверзій. Усі здобутки рівненського баскетболу пов'язані із легендарним тренером. Він із командою з початку її історії вивів колектив із нижчої ліги і у першому сезоні зробив те, чого ніхто не чекав. Секрету, каже, немає ніякого. Я ж не буду там щось придумувати, буду говорити чесно, що ми готувалися до кожної гри. Кожну гру хотіли вигравати. І зрозуміло, що ніхто не мог сказати, як зложиться слідуюча гра. Амбітна молодь, досвідчені легенди клубу та легіонери на чолі із впевненим у собі та команді тренерським штабом увійшли в історію українського баскетболу. Минулого року хлопці святкували чемпіонство у вищій лізі, а цьогоріч грали у фіналі елітного дивізіону з баскетболу. Якщо чоловіки створили сенсацію, то жіноча баскетбольна команда стабільно завершила сезон у суперлізі на третьому місці. Це уже четверта бронза в історії жіночого колективу. За третє місце були величезні емоції, тому що самі знаєте, якщо перше, друге, навіть друга сходинка вища, ніж третя, але коли ти програєш гру, емоції не такі, скажімо так, бурхливі. А третє місце, вона нам далася, в цьому році далася не так уж і просто, і легко, і ми дійсно заслуговували на цю перемогу. Емоції були дуже класні, бурхливі, ми раділи, навіть дехто плакав. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакерзян подякував баскетболістам, тренерам та усім причетним до історичного досягнення. Оце робота така, знаєте, комплексна, і те, що зроблять тренери, показують максимально таку відданість і тренують наших спортсменів, показують рівень от баскетболу. Повірте мені, це така кожен день клопітка робота. І також що вболівальники безпосередньо теж долучаються, вони вболівають. І коли ти попадаєш дійсно туди саме на ці матчі, то така потужна атмосфера, заряджена. Баскетболісти сподіваються, що медалі найвищого гатунку стануть для них доброю щорічною традицією. Обіцяють прикласти максимум для цього зусиль. Міське керівництво зі свого боку запевнило у підтримці та розвитку як баскетболу, так і інших видів спорту у громаді. Окрім перемог дорослих баскетбольних команд, потішили і молодші вікові категорії. Нещодавно завершилася Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга серед юнаків 2008 року народження. Рівненську область представляла команда «Рівненщина Оздюшор» під керівництвом Ільї Шемусюка. У фінальному поєдинку наш колектив був сильнішим за київську «Дісуша номер 1». Вдалося перемогти з рахунком 59-55. Відтак, хлопці з Рівненщини – чемпіони України. Вітаємо команду та тренерів. Також цьогоріч срібні медалі вдалося вибороти баскетболісткам Рівного, які виступали у складі БК «Рівне Оздюшор» у вищій лізі України. Дівчатам вдалося пробитися у фінальний етап, де поступилися лише у головному матчі. Срібні медалі здобула чоловіча БК «Рівне Оздюшор» у першій лізі України. Хлопці також пробилися у фінал восьми, подолали усі стадії плей-офф, а от в головному матчі поступилися. Тим не менш, срібні медалі лягли на груди нашим баскетболістам. Ну і також варто відзначити срібні медалі команди «Рівненщина Оздюшор» на чемпіонаті України серед дівчат 2007-2008 року народження. Відтак, 6 баскетбольних команд із Рівного цьогоріч завершили сезон у медальному заліку. Хороший показник того, що у нашому місті класна школа баскетболу і, звісно ж, дуже хороший приклад показує як чоловіча, так і жіноча дорослі команди. У нас є баскетбольне тепер і точно буде баскетбольне завтра. І всі ми знаємо, кому за це варто подякувати. Хлопці, сезон на цьому наголошували. По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять
нашу батьківщину і дають змогу нам займатися своєю справою. Шансів не було, але все одно поїхали. Рівненська футзальна команда «Еліксус Хімік Танчик» після домашньої поразки в першому матчі чвертьфіналу Другої ліги України 1-9 зіграла поєдинок відповідь у Запоріжжі. Тамтешня команда «ЗП Груп» прийняла не надто гостинно, хоч рівняни з усиллями Віктора Газицького забили першими, але у відповідь отримали 8 голів. Відтак підсумкових 8-1. Варто зазначити, що рівняни поїхали обмеженим складом, у них була всього одна заміна. Відтак ЗП Груп виходить у фінал 4-х другої ліги, а рівняни завершують всеукраїнський сезон у чвертьфіналі. Далі без Малиновського. Вихованець рівненської ДЮСШ номер 4, володар Кубка України, бронзовий призер екстраліги та екс-гравець юнацької збірної України, футзаліст Максим Малиновський залишає «Кардинал Рівне». Як повідомили на офіційному сайті «Кардиналу», після перемовин щодо підписання нового контракту сторони не дійшли згоди. Таким чином гравець отримав статус вільного агента. У нинішньому сезоні Максим Малиновський став найрезультативнішим гравцем команди за системою «Гол плюс пас». У 35 поєдинках він забив 9 м'ячів і віддав 11 результативних передач. Загалом за 4 сезони у складі головної команди футзального клубу «Кардинал Рівне» Максим Малиновський зіграв 79 матчів і забив 20 м'ячів. Футзальний портал 5x5 повідомляє, що Максим може продовжити кар'єру в київській «Аврорі», тій самій, від якої рівняни вилетіли у півфіналі цьогорічного кубка. До слова, Малиновський у тому матчі оформив дубль. Переможці із молодіжного. Завершився благодійний кубок Дубенщини із футболу. Фінальні поєдинки відбулися на стадіоні «Колос» у Млинові. Спершу було зіграно матч за втішний кубок «Надія». Там зійшлися ФК «Спринтер Бетон» із Радивилова та ФК «Плоска». За основний час визначити сильнішого не вдалося. 1-1. Не допомогли й овертайми. Команди обмінялися забитими голами і завершили із рахунком 2-2. Доля володаря кубка «Надія» визначилася у серії післяматчевих пенальті. Влучнішими були гравці команди ФК «Плоска» 5-3. У головному матчі Кубка Дубенщини зійшлися ФК «Молодіжне» та ФК «Стир» із Демидівки. Інтриги було менше. Гравці із «Молодіжного» відправили у ворота суперника 5 голів, а пропустили всього один раз із пенальті. Відтак ФК «Молодіжне» стає володарем Кубка Дубенщини. Зазначу, що стартував цей турнір на початку квітня. Заявилося 9 команд, які розподілили на 3 групи. Колективи, які зайняли перші місця у групах та краща команда, яка посіла друге місце, продовжили боротьбу за головний трофей, а інші колективи розіграли між собою Кубок Надії. Тріумфатор змагання ФК «Молодіжне» із одноіменного селища на Дубенщині зіграв 5 матчів, які виграв із загальним рахунком 14-3. Куди пішов без дозволу? Кубок Дубенщини відбувся у суботу, 18 травня. Уже наступного дня ФК «Молодіжне» грав історичну першу гру у рамках чемпіонату Рівненської області із футболу. На Дубенському стадіоні «Спартак» хлопці із «Молодіжного» приймали «Сокіл» з «Осови». Гра завершилася перемогою господарів 2-1. Також були зіграні інші матчі чемпіонату. Зокрема, втретє цього року ФК «Ізотоп АЕС» здолав «Сокіл» із «Садового». Рахунок матчу 3-1. Стартову перемогу здобув і чемпіон області ФК «Маяк». Команда у «Сарнах» мінімально переграла ФК «Костопіль» 1-0. Гру між «Енергією» з Володимирця та ФК «Вараш» «Моноліт» АЕС перенесено. Двоє спортсменів представляли Рівненщину на всеукраїнській гімназіаді з бадмінтону. Змагання відбулися у місті Кам'янець-Подільський. Від Рівненщини виступали Олег Пелех та Юлія Іванова. Змагалися наші спортсмени в трьох категоріях – чоловічій – одиночній, жіночій – одиночній та змішаній – парній. В одиночній категорії Олег Пелех здобув 7-е місце серед 31 учасника, а Юлія Іванова зайняла 9-16 місце серед 28 учасниць. У змішаній – парній категорії наші спортсмени здобули 9-14 місце серед 23 пар. Всього в гімназіаді взяли участь 59 юнаків та дівчат із 13 областей України. У підсумку Рівненщина посіла 10-те загальнокомандне місце. В
вважаю, що дуже насправді був успішний виступ. Історично зайняли 7 місце, 31 учасника з 13 областей. В змішаній парній категорії теж могли досягнути насправді війти навіть в топ-8, але просто не вистачило, можна сказати, везіння, бо в кінці ми в третій партії так само програли 21-19 за паклі боротьбі проти житомирчан. Дуже багато областей так само їздили виключно за власне фінансування, завдячуючи департаменту науки, освіти Рівненської обласної державної адміністрації. Це все було профінансовано, і це дуже приємно насправді. Реабілітація риболовлею. На Рівненщині провели фестиваль для військових, що проходять реабілітацію. На заході кожен із захисників мав можливість відпочити та порибалити, насолоджуючись природою та спілкуванням із побратимами. Рибальство можна віднести, якщо з фізичної точки зору, його можна віднести до діяльності, де задіюється дрібна моторика. Якщо взяти, наприклад, зі стрільби з лука, проводилось багато метадосліджень, підключали електроміографію до м'язів і дивилися, як воно впливає на організм. І воно не дуже задіює силу, але воно надзвичайно добре пробиває пірамідні шляхи, тобто задіює кору, воно максимально задіює мозок. І відповідно, якраз це і треба при нейротравмах, тобто включити нервову систему. Якщо з психологічної точки зору, то воно, просто пацієнти якраз успокаюються, це їм і потрібно. Їхня вегетативна нервова система стає спокійніше, в них налагоджується сон. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!